я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Насправді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, як в чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Вітаємо в ефірі «Довбаний совок» номер 16. І сьогодні ми будемо говорити про піонерські табори, про те, як виховували совєтських дітей. А, будь ласка, я передаю слово Віктору, а всі, хто нас дивиться, будь ласка, коментуйте, лайкайте, поширюйте. Чим більше людей це побачить, тим нам менше того совка залишиться на зараз. Вітя, будь ласка. Доброго дня, шановні. Значить, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас 10-й день після початку навчального року. Да? І за цей час уже всі дітки мали б отримати завдання написати сочинення, як я провів літо. Так от, сьогодні ми будемо говорити про те, як ми в свій час, коли були школярами, проводили літо в піонерських таборах, групах продленного дня, а також те, що при школах були табори, теж піонерські. От слухайте, згадуйте, коментуйте. Я скажу зразу, що табори були не тільки літні, це не тільки як я провів літо. У мене в житті було 2 роки зимових канікул, коли я проводила зиму в таких таборах, тому що були табори і зимові, але при всій різноманітності цих таборів в них була одна особливість. Вони всі були піонерські. Тобто ключове там було, що це не просто школярі зібралися, не просто зібралися там діти одного віку, а це мала бути саме піонерська організація. І все, що було в цих таборах, воно завжди мало такий, знаєте, наліт піонерських річовок, якихось там пісін, костра чи ще щось таке. Навіть якщо це був табір праці і відпочинку так званий, був у мене такий досвід, коли, знаєте, 4 години діти збирають полуницю, якщо збирати 4 години полуницю на полі, то вже не перший день її їдять, другий день іноді, на третій день на неї не хочуть дивитися, а попереду ще 2 тижні. Так от вони цю полуницю позбирають 4 години, а потім в них ще мала бути піонерська робота. Якийсь конкурс строя і пісні проводився, якісь там конкурси «Ало, ми іщем таланти» і все інше. Для мене оці праця і відпочинок – це були найжахливіше, тому що чомусь праця, яку пропонували дітям, вона була завжди якась така дуже монотонна. Збирати лікарські рослини. Вивезли нас, пам'ятаю, з Вінниці в поле під Вінницею. І ми там ходимо, якісь вирубки, і зрізаємо ножицями подорожник. І цього подорожника треба назрізати 2 кілограми. Я була тоді в 6-му класі, мені було десь 12 років. Можете провести експеримент. Самі спробувати назрізати в полі 2 кілограми подорожника. От я побачу, наскільки вам це буде здаватися відпочинком. Мені навіть тоді це не здавалося. Мене дуже вбивала ця монотонність. І була така особливість в мене в родині, що мене батьки не особливо в ці табори відправляли. Якщо вже праці і відпочинку, то школа ніби вимагала.
А якщо інші табори, це було умовно за бажанням. Наприклад, був такий пришкільний табір, куди я час від часу хотіла потрапити. Це коли ти не їдеш влітку в село до бабусі, а мене зазвичай відправляли, а залишаєшся в місті, ходиш в школу, але там не уроки, а щось цікаве. Я пам'ятаю, одного літа було так, що я приїхала на відробітки. Це ж обов'язково діти мали щось там для школи зробити власними руками. В п'ятий клас це був, 10-11 років, і я приїхала на ці відробітки, а в школі табір. Ці всі піонери ходять, значить, строєм, якісь в них лінійки, якісь оголошення. І в одному з цих піонерських загонів була моя родичка. Вона вчилася в іншій школі, російській, у Вінниці, українській. І я пам'ятаю, що вона була в шостому отряді. І там був такий, що шостий отряд, собираємося, шостий отряд, йдемо на річку, шостий отряд, швидко зібрались. Я потім десь через якийсь час з нею зустрілася, думаю, діти ж на річку ходять, оце ж класний табір. І кажу, ну що, Лариса, як вам було, ходили ви на річку? Вона каже, на яку річку? Я кажу, ну в таборі, ти ж була в таборі, ви ж ходили на річку. Вона каже, та ні, ми не ходили. Я кажу, ну чекай, я ж сама чула, як вожата казала, що всі збираємося і йдемо на річку. А вона каже, так ми не зібралися, погано себе поводили, і тоді вожата сказала, що ми нікуди не підемо. Я хочу звернути увагу на вожатих в цьому таборі. Зазвичай це були дуже молоді дівчата і хлопці, які були студентами. Тобто це не були кваліфіковані педагоги. Це дуже рідко були кваліфіковані педагоги. Це були студенти, а студенти педагогічних училищ і вузів в Радянському Союзі, вони мали обов'язково практику піонерську. Це так і називалось – піонерська практика. І от я сама проходила цю піонерську практику в кінці совка. Мої батьки, які працювали в педучилищі, вони довгий час були методистами цієї піонерської практики. Ну, як це відбувалося методистське? Влітку був старенький москвич, тато з мамою цей москвич, і об'їжджали ці табори у Вінницькій області. І я пам'ятаю з дитинства, що вони щось розповідали про ці табори. І я багато речей забула, ну, коли ми вирішили обговорити піонерські табори в совку, я згадала деякі речі, вони настільки жахливі, що я вважаю, цим потрібно поділитися. Бо коли дехто ностальгійно згадує совок, то вони кажуть, що совок – піонерський табір в лісі, зарниця, костер і так далі. Але був ще такий аспект, що ці піонерські табори в совку, вони були для всіх дітей, в тому числі для дітей з інвалідністю. І діти з інвалідністю, вони в совку перебували в спеціальних інтернатних установах. Іноді це називалось таким словом «допоміжна школа». З різною ступінню інвалідності, тобто могли бути там діти лежачі, могли бути, скажімо, теж якимись захворюваннями, і їм давали вожатих, звичайних завжди в ці табори. Звичайні вожаті – це означало, що це дівчинка, яка в педучилище поступила після 8 чи після 10 класу. Їй може бути 17-19 років. Ніхто її не готував до роботи з дітьми з інвалідністю. Чому я кажу дівчинка, бо хлопчиків в таких педагогічних закладах було мало, і вони в такі табори зазвичай не потрапляли. Для вожатих була певна градація. Потрапиш в хороший табір чи поганий? І от мої батьки, коли об'їжджали ці табори, то з'ясувалося, що їхні студентки потрапили в такий табір допоміжної школи. І я просто, чому я про це запам'ятала, бо вони приїхали і розповідали про це друзям. А я як дитина десь там збоку крутилась і слухала. Кажуть, що яка ж там може бути піонерська робота? Треба, значить, вранці цим вожатим стати. Всі ці, там багато з цих дітей, вони випорожнювались під себе, не було ні памперсів якихось нормальних, ні пелюшок. Позбирати ці всі простирадла, я сама була вожатою, в будь-якому таборі це велика робота, позбирати простирадла вранці, хто впісявся, хто ні. А якщо це діти з інвалідністю, то це ще. Діти були такі мало доглянуті, бо там не було персоналу достатньо, щоб цих дітей доглянути. А ці, знову ж таки, дівчатка-вожаті, вони цього не вміли.
І що мене дуже вразило з цієї розповіді, що мама казала, ну, дівчатка, вони, в принципі, так, з гумором до цього ставляться. І одна з тих вожатих, там був хлопчик темношкірий в цьому таборі, батьки від нього відмовилися, і одна з цих вожатих казала, що ну нічого, раз ми таке попали в такий цей табір вожатими, ось я відмию цього хлопчика, цього умовного Васю, натягну на нього піонерську форму, галстук пов'яжу, сфотографуюся з ним і буду всім казати, що я відпочивала в Артеку. Оце, скажімо, сумний досвід таборів для дітей з інвалідністю, про який мені хотілося сьогодні нагадати. Я хочу обідним вожатим замовити слово, оскільки маю досвід також, як відпочинку в таборах. Я це пройшла в різних таборах, і трудових, і санаторним компонентом, і просто відпочинку, а також була вожатою в таборах. З мого вожатського, скажімо, минулого, той самий Петя, про якого вам розповідала, то був табір для дітей з якимись успіхами. Діти в мене були в моєму загоні 6-8 років, і вечір знайомств, перший вечір, і вони розповідають про свої успіхи, а Петро сидить тихенько в кутку, я думаю, сільська дитина, він соромиться, і питаю, ну, Петя, а так, як, власне, ти потрапив в табір, за що? Ну, він каже, ну як, прийшов голова до матері на столову і каже, Маруся, не відправиш свого придурка в лагор, то я його відправлю в тюрму. Отак до мене приїхав Петя, якого я 2 місяці тримала за руку. Потім був в мене ще вожацький досвід для самих старшеньких, це перший загін. В мене був прекрасний партнер, його звали Геннадій, ми якось загубилися по життю, але ми тоді намагались зробити для дітей такий абсолютно інший досвід. Ми слухали «Бітлз». Ми їх водили вночі на річку, тобто ми компенсували свої таке совкові обмеження, скажімо, такими додатковими бандиками для дітей, з якими працювали. Але сьогодні я зайшла в Вікіпедію українську і подивилася там градацію таборів. Мене вразили оті трудові табори, про які вже говорила Оксанка, я згадала своє дитинство. Коли з школи в нас був обов'язковий трудовий табір. Це або лікарські рослини, дякувати Богу, мені пощастило, бо приїхав якийсь дядько-заготовитель. Хто той дядько, як той дядько? Ну, йому дали 5 дітей, він посадив нас в кузов автомобіля, і ми поїхали в ліс збирати лікарські рослини. Якби той дядько мав дурне щось на меті, то, певно, він міг би нас не повертати, і ніхто б його не помітив нічого. Але ми класно проводили час, в нього були якісь канапки, які він майстрував там, з хліба, і ковбаси годував нас, поки ми не приїхали, ну, протягом дня. Вечором можна було, після повернення, да, можна було пообідати, якісь розваги, і потім ми йшли додому вже ночувати. В санаторних таборах було те ж саме, плюс процедури. За гігієною ніхто особливо не наглядав. Коли можна було загнати в одну ванну з лікувальної процедури, там всіх по черзі, потім її не мити, це ніхто тим особливо не переймався, якістю їжі також. Але ще було таке прекрасне в таборах, коли батьків пускали тільки в батьківський день, родительський день. Так вони могли спостерігати і, скажімо, ота норма закону, що батьки – це законні представники своїх дітей, вона якось ігнорувалась, ніхто особливо тим не парився. Також я ще пропоную сьогодні поговорити про таку лагідну русифікацію дітей, які потрапляли в совкові табори. Тому що приїжджали діти з таких сіл, а більшість – адміністрації, мова річовок, мова піонерських пісень, лінійки і так далі, була російська. І дітей, які погано володіли розмовною російською мовою, якийсь час чмирили в таборах. Коли я була вожатою, вже ми це жорстко пресікали, і ми говорили українською з нашими дітьми, і навіть російськомовні до нас якось приєднувалися. Ніхто на то не зауважував, була така якась лояль,
лояльність і ліберальність. Але потім, уже коли ми говорили з своїми друзями, коли вже виросли, один мій знайомий сказав, що він був в таборі, вивчив російську мову, вирішив бліснути в родному селі, і як він за то на горіхи отримав. Отакі, скажімо, такі флешбеки з піонерських таборів раптом мені прийшли зараз, а далі будемо ще про то говорити. Ларис, я хотіла ще трошки додати щодо мови. Я от пам'ятаю, вже коли Совок закінчувався, ну, СССР закінчувався, тому що Совок, на жаль, ще живе, я хотіла дуже, будучи вожатою в таборі, щось українською мовою запропонувати дітям. Якісь оці річовки українською мовою, якісь гасло. От кожен отряд мав мати свій девіз. Там «Горіть всегда», «Горіть везде», от лозунг «Мої сонця», або щось «Горіть так ярко, як серце Данко». Ну, я думаю, Данко, дякуючи класику, люди трошки знають, але ми тоді знали, в СССР знали історію про Данко, що це ж такий героїчний. І я хотіла студенткою знайти щось українською мовою. В принципі, українською мовою переклади оцих совєтських пісень піонерських були, але я жодного разу не чула, щоб їх використовували в таборах. Табори були абсолютно російськомовні. І коли я згадувала спочатку цю історію, де моя знайома родичка, шостий отряд йде на річку, так от в чому фокус цього шостого отряда. Поряд у Вінниці було дві школи – 11-та школа і 19-та. Обидві ці школи були на Старому місті. В Вінниці це приватний сектор, де фактично люди десь там сіл проривалися або міщани були. Багато там було таких самобудів. І там між собою люди розмовляли українською мовою. Але була школа російська і українська. І табір зробили спільний пришкільний. І коли ви приєднуєте дітей з російської школи до української у пришкільному таборі, то автоматично цей табір стає російським. І він у нас був російським. Я скажу більше, що піонер-вожаті, яких я пам'ятаю, вони теж піонер-вожаті, це була така посада в школі, вони теж завжди розмовляли російською. Всякі оці комунікації комсомольські, піонерські, вони велися російською. І ще мені здається, що в Совєтському Союзі свідомо використовували Артек як популярний кримський табір для того, щоб приховувати депортацію. Бо було дуже багато різних книжок, фільмів, різних історій про Артек, як там гарно дітки відпочивають, як вони, які в них там цікаві пригоди трапляються. От мене, моє таборове дитинство, ніхто ніколи навіть вночі через вікно не залазив. А у цих фільмах завжди хтось лазив в кімнату до дівчаток через вікно чи до хлопчиків. І я дуже хотіла в дитинстві от просто через вікно залізти в хату. Ну, моя баба, я підозрюю в селі, якби я таке утворила, вона б мені, звичайно, залізла. І в таборах чомусь вожаті теж не толерували, щоб от діти через вікно кудись там лазили. А в фільмах совєтських вони лазили через вікно, ходили в цікаві погоди, походи, і вони жили в Криму, і в тому Криму не було жодної згадки про татар. І я навіть в дитинстві читала таку книжку про Гулю Корольову, як там утворювався цей Артек. І я пам'ятаю, що Артек утворювався з того, що біля нього була дача Молотова. Це докладно описували, що біля Артеку була дача Молотова. І артековці попросили товариша Молотова подарити дачу Артеку. Хвилиночку, дача Молотова називалася щось Суксу. Суксу, вони співали, у Артека на носу притаївся Суксу, і товариш Молотов подарив свою дачу дітям. А от чому вона так дивно називалася, ця дача? Чому раптом товариш Молотов мав цю дачу? Про це в книжечці нічого не писалося. Діти в Артеку були раді, їм ось це подарували і вперед. Взагалі мені здається, що свідомо ці піонерські табори використовувалися для того, щоб довиховати тих дітей, яких, можливо, школа не довиховувала в піонерському дусі, то їх мали довиховувати в таборах. Бо, наприклад, ці діти, які не були в таборі, я в бабусі за літо, ніхто мені в голову не гупав
що ти піонерка, носи галстук і так далі. А в піонерських таборах це було. Проводились врочисті лінійки, проводилась така штука, яка називалася костер. Я не знаю, хто зараз так дуже пам'ятає про цей костер. Ну, коли мені було 5 років, я була свідком, як біля педучилища готували модельний такий костер, щоб показати студентам, як потрібно в таборі це робити. І слухайте, це було таке, готував це, керівником цього був мій тато, він в мене був майстер на всі руки, і я запам'ятала, що це спочатку малювалася п'ятикутна зірочка, велика така зірка на стадіоні, чи де там, ну, де мав бути цей костер. Потім, значить, на неї накладалося велетенська купа хмизу. Ну, для Жанни Д'Арк точно вистачило. Дуже велика купа хмизу, дуже високе це було. А потім був різнокольоровий пісок. Ну, який в Союзі був пісок? Білий і темний пісок, такий жовтий. І от цим білим і жовтим піском навколо цього костра отак обсипували цю зірку. Це був такий певний ритуал, слухайте, це був чисто якийсь ритуал якоїсь таємної організації, який я ще бачила. От, і, ну, така собі пентаграма. Пентаграма, причому я звернула увагу, що її піском обсипували кілька разів. Я навіть, ну, в фільмах не бачила, щоб хтось таке робив, але в 74-му році в Немирівському педучилищі студенти вчили, що можна ось так робити. Ну і потім цей великий костер запалили, я дуже розчарувалася, коли ця вся зірка, вона зникла, в принципі, під вогнем, її не можна було побачити. Але в моєму житті, коли я потрапила в свій табір труда і відпочинку, там ніхто костром не заморачувався. Це було б для дітей цікаво, що якесь вогнище, посидіти коло нього. Але, Боже мій, хто це палив те вогнище, обсипав його тим пісочком чи ще щось таке? Пройшли строєм, на лінійці сказали, що ви погано себе поводите, поводьте гарно, бо будете строєм ходити. І на тому весь цей табір закінчився. Ну, давайте я вам трішки розкажу свого досвіду. У мене цей лагерний досвід ділився на дві частини. Це піонерський лагерь «Лісна сказка», це Карачовка, Харківська область, піонерський табір канатного заводу. А друге – це піонерський табір «Молодая гвардія» під Одесою. Почнемо з Карачовки. Значить, там було 16 отрядів. Від самих-самих молодих школярів до самих-самих старших. Було все дуже причудово. Самі молоді, це 16-й, 15-й, по-моєму, 14-й отряди, вони жили в капітальних таких будиночках. А також, по-моєму, третій, другий і перший жили теж в капітальних будиночках. Все решта жили в палатках. Да? І це було дуже весело, дуже смішно. Перше, з чого все починалось? Відкриття лагеря. На відкриття лагеря всім, значить, ув'язненим видавали стандартну форму. По-моєму, це була біла сорочка, якісь там шортики, і давали нові галстучки. Галстучки тоді були двох сортів. Такі, ну, я їх порівнював, потім уже став порівнювати, з чоботами, значить, кирзовими і яловими. От. Ялові мали офіцери, а солдати мали кирзу. Так от, на відкриття і закриття того, не табору, а зміни. От видавали такі хороші галстучки, потім їх забирали і знову давали кирзу. Була лінійка обов'язково. Лінійку вів старший піонер-вожатий. Як зараз пам'ятаю, його звали Юрій Массолітін. І от за всю мою табірну історію
товариш Масалітін починав як старший піонервожатий, потім став начальником лагеря і вже не вів, а приймав лінійку. Потім колись в телевізорі я побачив, як би не товариша Тяжельникова, це був фюрер комсомолу. Я батькам кажу: о, це ж Масалітін. Вони кажуть: ні, це Тяжельников. Ну, от таке. Значить, видавали форму казенну на початок, на відкриття зміни, лінійку, потім забирали і також на закриття. Відкриття-закриття дійсно ввечері супроводжувалося костром. Дійсно, у кожного, значить, отряда була своя річовка, було, як це називається, отрядне місто. І при кожному отряді було двоє старших людей. Один чи одна була піонер-вожатая, чи піонер-вожатий, а друге – постарша людина, скоріше за все, вчительша. Вчителів я не пам'ятаю. Це був воспитатель. Ну і там, звісно, особливо в середніх загонах діти привчалися, так сказати, до неуставних сексуальних отношень між оцими двома, значить, надзирателями. Це було весело. Особливо було весело, коли батьки іноді купляли мені дві путівки на дві зміни підряд. І я не повертався в Харків, там, значить, переживав з одного, з однієї зміни до другої. Я багато чого надивився, це було весело. Другий досвід – це піонерський табір «Молода гвардія» під Одесою. Там було все по-іншому. Значить, всіх зразу, як в совєтській армії, от чітко, як в совєтській армії, значить, роздягали, перевдягали в казенну форму. Там були сонячний, морський, якийсь ще був. Це, ну, типу, як в армії корпуси чи дивізії, ну, от десь так. От. І всі ходили весь час в тій формі. Чому я туди потрапив? Тому що я давав батькам весь час завдання, хочу в артек. Ну, нормально. Ну, в артек моєму татові не дали для мене путівку. Він був в третій групі номенклатури, а в артек давали другі і перші групи номенклатури. Ну от молодую гвардію таки дали. Це було весело. Потяг Харків-Одеса, хто їздив, це ж пісня, вагон плацкартний, ну і все таке. Там теж були отрядне місто, значить, річовка, всі ходили строєм. Конкурс строя і пісні, чорта лисого, що там не було, на тему комуністичного воспитання підростаючого покоління. Ну що, ну, мабуть, за, ну, там не місяць, там, по-моєму, 24 дні було, що в тому таборах, по-моєму, рази три нас водили на море. Стосовно жрачки. Жрачка була, що там, ну, м'яко кажучи, на рівні робочої столовки, що мені категорично не подобалось, тому що вдома мене годувала бабуся, і я як не міг нічого їсти в дитячому саду, так і в тих таборах. От. Тобто це був такий акт, я б сказав, посту. Ну, ще слово «піст» тоді тільки моя бабуся знала, а всім було табу казати це слово. Ну, в общем, приїжджав я з того соціалістичного рая сильно схудшим, потім бабуся мене відгодовувала, а потім пішла в школу. Коротше, це було нечто. Це було нечто, тому що от ці от строї пісні, оці от закриття-відкриття, оці от всі, ну, такі виховні процедури, вони дуже напрягали. Що таке родительський день? Це було взагалі, в Карачовці це було дуже і дуже весело. Значить,
Уявіть собі периметр, прямокутний периметр оцього от табору. В якийсь день, по-моєму, це було по суботах, ну, шабат він і є, шабат, приїжджали батьки. А чому вони приїжджали? Тому що вони привозили якісь смаколики, якусь домашню їжу, і отам за периметром, це був лісочок, ну, весь табір лісом був, таким всяким огороджений, там шлагбаум на воротях, і от, значить, за оцей периметр діти вибігали, чекали своїх батьків, їли там малину, річку, клубнику, ну, що було таке, ну, що було. От. І ті діти, до яких ще батьки не доїхали, вони вештались між такими от кубками, двоє батьків, дитина, там, наїдки. І от вони вештались і слухали, що там відбувається. Мені просто не хочеться передавати, там було всякое. Ну просто, чи вже є ті люди живі, чи немає. Я вже позабував, як їх звали, але було, чесно кажучи, весело. Одного єврейського хлопчика просто тато, значить, школив, як себе треба тримати в оцьому піонерському загоні. Як треба зробити, щоб він був центральним в тому загоні? Да, там же в кожному загоні було дві особи, окрім отих вихователя і піонервожатого. Старший по загону і флажконосець. Це теж було дуже смішно. Я от флажконосцем був. Ну, звичайно, давали погуляти в футбол. Що ще? А, ну так, да, там навколо росла всяка ягода, яку ми, значить, те саме вовнеурочне время підбирали і поїдали. Ну, що я можу сказати? Після моєї звички відпочивати в селі Артюхівка тієї ж Харківської області і після школи совєтської номер 120 і інших, ну, це було дійсно як от концтабір. В Артюхівці я бігав цілий день, я випивав, от вся моя їжа була, це літр молока і шмат хліба. І от я бігав цілий день, потім прибігав, тітка мене клала, тому що я вже ніякий був, ну, від втоми. І кожного дня от такою. А тут все по розписанню. Обід по розписанню, ужин по розписанню, а полдень будущий. Ну, взагалі, от таке от. Чесно кажучи, мої враження неприємні від цієї забавки. Я до цього ефіру і до того, як виступала Оксана, значить, я думала, що я ніколи не була в піонерських таборах. А як виявилося, була. Я була в тих самих трудових таборах, бо вони були неуникненні. І я можу додати до того, вони були прямо в Харкові. Ми чомусь називали це отработки, а не табори. І з прекрасною можу згадати, як ми біля ВКІНТу, Інституту фізики низьких температур, дітями, ну не знаю, скільки нам років було, 14-15, ножицями різали кульбабки. Зацініть взагалі, ну, могучість підходу різати кульбабки ножицями. Але чому я не бувала в тих піонерських таборах, які от відпочинкові, про які говорила Вітя? Справа в тому, що моя, зараз я буду показувати фотки, моя баба була вчителькою. А от в центрі, над, гляньте, будь ласка, на фото, в центрі над баяністом моя баба, а поруч з нею мій тато, який був піонервожатим. Вона була, ну, виховником, чи як воно там називалось, це якийсь там 1948 рік, Сумська область, токарі, Берешки. І чому тато там був, він ще був школяром, а чому він там був, щоб поїсти? Це були дуже голодні часи. Ну, баба, вчителька, двоє дітей на руках, чоловік, враг народу, сидить в ГУЛАГу.
І будь-яка можливість просто хоч щось поїсти, навіть те саме. І от можете, до речі, подивитися, які худі діти. В основному гляньте, будь ласка, на ці фотки. І оце дуже така характерна. Десь там є і моя тітка, сестра, значить, молодша мого тата, ну я її зараз не знайду. І от іще є, покажу зараз менше, іще парочку фото, ні, це не ті. Це теж приблизно там же, бачите, обов'язково є прапор. За какое-то там дело будь готов. Ясно, що це Україна, Сумська область, але прапори, от ці всі елементи пропаганди були російською мовою, безперечно. Ну і от ще якийсь теж та, значить, табір, тобто оце за 3 роки різні табори, де мій тато був піонір вожатим. І після цього, і так, моя баба мала досвід, значить, роботи в цих таборах. Тато мав досвід піонер-вожатарствування, а дід сидів в концтаборі. І слово «табір» для них був от этот от піонерський табір і концентраційний, ну, трудовий табір, этот самий ГУЛАГ, по суті, концентраційний, вони були однакові. Крім того, моя баба починала працювати в Харківській області, в, як тільки створилася колонія Макарінка, колонія для трудних дітей. Це було дуже репресивне виховання. Вони відтворювали, по суті, от ці от концентраційні або виправні, або виховні табори. Тому мої родичі категорично мене не пускали до піонерських таборів, бо знали, що це таке. Але так вийшло, що ми відпочивали багато років поруч з піонерськими таборами, десь там на Балтійському морі. І відпочивали ми на хаті у жінки, яка працювала за завгоспом піонерського табору. Причому це був піонерський табор всесоюзного значення, тобто він був більш такий просунутий. Вона, значить, кожного дня, двічі на день, вона на тачці перла 2 величезних бака з кашею, і чим Бог накалядував, годувати свині з того табору. Значить, з того табору ми харчувалися, тобто вона своїх відпочиваючих харчувала теж з того табору. Тому я знаю асортимент того табору. З тих пір пам'ятаю кашу «Артек», яка дуже смачна, якщо із нього нічого не тирить. І якщо її готувати в величезному чані, де є багато, значить, місця для пару. Але, звісно, значить, в кожному тому таборі, я думаю, була своя забосп і інша, значить, система харчування. Тирали все: блокноти, ручки, тенісні, значить, ці ракетки. В общем, вся ця рутина, у неї було 2 дітей, вони повністю харчувалися з того, значить, піонерського лагеря. А я дитина була, ну, мені коли кажуть, не можна, ну, звісно, що я туди лазила, мені було цікаво і так далі. І я пам'ятаю, що я попала на момент, коли, значить, піонери умивалися. Може, от Лариса і Вітя розкажуть, як це відбувалося. Це стояла таке корито велике, значить, як лаханка, в нього лилася вода, і, значить, не було ні рушників, нічого взагалі. Лариса, будь ласка, передаю слово. Про умивання – це довге корито зверху, такі умивальники, ну, коли руками потрібно було себе вмивати. Рушнички були, ну, їх не так часто міняли, але зараз я почала думати про... про те, що табори в певний спосіб вони давали можливість дітям вийти з-під такого тотального контролю, обмінятися, ну, коли ввечері не спиться і можна поговорити, можна було обмінятися страшилками, можна було обмінятися з якимись своїми історіями, своїм досвідом. Тому що, ну, зі школи ти прийшов додому, і там ти вже з батьками, все, а в тебе ж купа якихось емоцій, купа страхів якихось. Ну, не поділишся так особливо з батьками. Також перші сеанси спіритизму, певно, і останні у мене були в таборі. Ми викликали духів, то Карла Маркса, то Владимира Леніна. І, знаєте, був отой ранжир, коли лінійки, якісь конкурси, ну, загальнотаборові, а був щасливий такий момент, коли ти міг займатися собою
і якоюсь такою роботою або якимись іграми, яких ти не мав в дитинстві. І ото й дуже важливий обмін досвідом. Перший антисовєтський анекдот я почула в таборі, і почула в таборі від вожатого. Вожаті були ті щасливі люди, яких ще не вбила совєтська школа, яких ще були всі кози в золоті, вони думали, що вони будуть новими викладачами. І мені так пощастило, що ті вожаті, яких я запам'ятала, вони були більше неформалами. Вони дозволяли нам казитися після отбоя, вони не дозволяли нам не спати в отой післяобідній час. І то була така певна вольниця, де в певний спосіб, маючи отой совєтський протокол, ми все-таки могли втаскувати ото своє колективне дитинство. Діти, які позбавлені такого жорсткого школьного нагляду і батьківського нагляду, абсолютно з різним досвідом, абсолютно з різними статками. Ну так, да, самі мажори, вони були, як казав Вітя, були в тих таборах, які були всесоюзного значення. Тут же такі маленькі табори, яких забили на гігієну, були оті туалети, про які ми говорили, був повний протокол совєтського чоловіка. Но табір, певно, це єдине місце в моєму житті, яке показувало лазійку, що ми можемо разом зібратися і в знак протесту втекти з табору. Ми можемо всі разом відмовитись від обіду. І то неможливо було в совєтській школі. Ніхто в таборі не казав, відступили 4 клітинки і почали писати домашню роботу. Особливо не переймалися отим заданням на літо, які в школі давали. І знаєте, оті маленькі, певно, що маленькі оті послаблення, маленький отой інший досвід людей, які були в таборах, маленьких людей, які були піонерами, ну забув там галстук, забув, не було так критично, як в школі. Не було вийде з класу. Ну от якщо потрошечки згадати оті малесенькі штуки, які давав отой совєтський піонерський табор, отому зашореному піонеру, то можливо, до речі, були дискотеки, і де вожаті реалізували свої музичні смаки, тому що не було отого протоколу, здається. А якщо він був, директор табору вже пішов спати, і дискотеки піонерські йому були не цікаві. Ми бачили піонери, як танцюють вожаті, а танцювали вони, мама дорогая. Жоден з моїх шкільних вчителів так не танцював. І ми в них то списували і привозили в свою школу. Після табору я наспівувала пісні, які були заборонені. Це мені казала шкільна вчителька, що таке не слухають, і надо сінню птицю, чи що там, якусь совєтську пісню. А в таборі я почула світову музику. Крім того, що ми вночі ще слухали, як це, мелодії і ритми зарубіжної естради, а в таборі то можна було почути от на дискотеці. От, і знаєте, був абсолютний такий певний тролізм отих табірних лінійок. Ну, ми там отрядну лінійку викладали з якихось камінчиків і шишок. От, і можна було викласти все, що завгодно, тому що це була така дуже тимчасова споруда, як було щось заборонене, то його можна було переробити, а ми заборонені там речі генітали. У нас, наприклад, в одному таборі, де я була, посеред отрядної лінійки були цицьки. Ми виклали їх з шишок. І дуже тішилися тими цицьками, і навіть якось їх пояснили. То отой компонент, знаєте, тихий тролінг Савка, який також був в піонерських таборах, це окрема тема, і вона зовсім непогана. Певно, радянським дітям треба було вирватися з-під суцільного тотального контролю совєтського. Дякую. Я трішечки про музику розкажу.
Я вже старий, і дискотек в піонерських таборах я не згадую. Зато були зарядки зранку. Все починалось з зарядки. Зарядки проходили під баян чи акордеон. Я вже не пам'ятаю, хто. Там у нас були два, значить, музики. Одного звали Шустрик, а другого звали Мямлік. Ну і вони так от приблизно так же і грали. Діти абсолютно ті, що хочуть спати, їм би це саме зарядка. І от їх всіх виганяли в трусах, ну, тепло в трусах. От. І, значить, там рукомашествували і дригоножествували. Потім, коли я вже це добряче забув і потрапив в військові табори після 5-го курсу УНІ, я в один момент згадав всі ці піонерські табори. Все було одне і те ж. Все починалось з переодівання, зарядка, робота, строєвий шах, що щось, вечірня прогулка, відбой. Те ж саме було в мій час в тих піонерських таборах. І ще в мене один такий спомин є, значить, коли я був ще дуже малий, ну, школяр, але малий. Це називалось помивка. Дійсно, Лариса права, це от коли зранку, то це був такий жолоб, там вода, ручкою піднімеш, там морду помиєш, зуби почистив, пішов. Такі ж самі можна знайти на будь-якому цвинтарі міста Харкова. От нічого не змінилось, вони теж зеленого кольору, як було в тому піонерському лагері. Вітя, такі зараз ще в цих військових частинах є, щоб ти знав, і на полігонах. Та я пам'ятаю це все. Я там всього пробув 3 місяці, але мені отак хватило. Так от про помивку. Малих дітей дійсно мили. І мили волосся, по-моєму, хазяйственним милом. А потім ополаскивання. Так от ополаскивання було оцтом. Я той запах, по-моєму, років до 15 терпіти не міг. От воно отут стояло. Зараз я страшенно люблю оцт, причому різний. А от тоді було отаке. Тобто, це була школа життя. Після цих піонерських таборів, якщо не брати дідовщину, то в армії люди, ну, чоловічої статі дуже легко адаптувалися. Дякую. Я хочу сказати, що у нас в групі на Фейсбуці «Савок довбаний» дуже багато цікавих коментарів на цю тему. Особливо раджу коментарі саме під постом про цю тему, про піонерські лагеря. Тут один із наших дописувачів згадує, як піонер-вожата, значить, воспитувала за допомогою шматка гумового шлангу. Була. Я згадую, що я була свідком чогось такого, коли, значить, вожата із шланга, значить, поливала стоячих дітей, от, ну, всіх разом. А тих, хто неправильно стояв, справді намагалася бити тим шлангом, сама бачила, як і є. Дуже дякую всіх, хто нас коментував сьогодні. От тут у нас в коментах написали, що теж людина вперше, значить, познайомилася з анекдотами в піонертаборі, то, що говорила Лариса. У нас поступово з'являються фанати, які нам присилають книжки. Це буде от анонс на майбутнє. Це нам прислали таку книжку «Савкові фрагменти» by Matt Twins. Це дуже цікава ілюстрована книга, яку я дуже раджу. Ми її прилінкуємо і ми обов'язково запросимо автора на наш наступний «Савок». Це люди намагаються, ну, в такій формі для дітей пояснити, значить, що це було. Не знаю, наскільки це цікаво, буде цікаво поговорити, але дуже вам раджу. І так називається книга, вона хорошо ілюстрована, вона ще й от вони, от ці от дівчатка, і вона навіть з передмовою Леся по-дерев'янську. І на цьому ми будемо закінчувати. Я нагадую про те, що
А якщо вам подобається, то підписуйтеся на нас. Ви можете там, де бачите, десь поруч з відео, значить, цей дзвіночок підписатися, щоб отримувати всі повідомлення, чи на Фейсбуці, чи на Ютубі. А підтримуйте нас, робіть нам донейти, нам потрібні гроші на те, щоб рекламувати, як мінімум, наші совки, поступово набирайте, радьте нас іншим людям, тим, кому це подобається. Звісно, що розповідайте нам, що би ви ще хотіли далі побачити. Я вам так скажу, значить так, в секреті, що у нас на до кінця року розписані вже наступні випуски совків. І на цьому ми будемо завершувати. Дякую на увагу. І традиційно в кінці, а хто ми такі? Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор.